Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, усіх я вас сердечно вітаю. Третя неділя Адвенту. Адвент перейшов за свою половину і час очікування доходить кінця, коли будемо святкувати народження Ісуса Христа, спомин того народження, оскільки фізично народився раз, віддав життя за нас також раз. Але невтомно закликає нас наслідувати Його, оскільки кожного з нас хоче бачити в домі Небесного Отця. Послухаймо Євангелію, яку приготувала для нас третя неділя Адвенту від святого Матея. Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів. Чи ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати. У відповідь на це Ісус сказав їм: Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищуються і глухі чують, мертві воскресають, і в Богим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться! Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна. На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ви вийшли подивитися на чоловіка одягненого в одежу м'яку? ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах. Чого ж тоді вийшли? Побачити Пророка. Так кажу вам, і більше як Пророка, це той, що про нього написано, ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед Тобою. Істинно, кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя, однак найменший у небеснім Царстві більший від нього. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе! Сьогоднішнє Євангеліє показує нам, наскільки життєва дорога наша життєва дорога, оскільки кожне слово, воно стосується нас, має або містить певні небезпеки. Ми бачимо, як Йоанн Хреститель, стоячи сьогоднішній Євангелія про це розповідає, стоячи вже на порозі смерті, засумнівався в тому, чи дійсно Ісус з Назарету є той самий обіцяний Месія. Адже якщо Він насправді є Христос, то чому Він, Йоан Хреститель, Його родич, предтеча, сидить в темниці, сидить в в'язниці в, в очікуванні страти? Ісус відповів на сумніви, як ми чули Йоанна, безперечними фактами свого месіянства. Сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, в Богем проповідується добра новина. І все це дорогі, воно підтверджувало. Що пророкувалося в Писанні про Ісуса Христа. Вже пророк Ісая про це писав. Ісус призвав Йоанна триматися цих істин і не втрачати надії. Знаєте, дуже часто і ми переживаємо певні такі сумніви в Божій любові щодо нас. Наприклад, коли нас пригнічують певні життєві обставини. Не раз людина питає, Боже, чому ти мене покинув? Боже, чому не допомагаєш? Чому мене залишив? Перебуваючи власне, в такій духовній темниці, ми починаємо дуже часто вагатися у вірі, тривожитись. Чи ми не помилилися, послідувавши за Господом Богом? І Христос відповідає нам, дорогі, так само, як відповів Йоанну Хрестителю. Озирнися, людину, на своє життя, пригадай всі ті дивні діяння, які Бог тобі здійснив. Продовжуй вірити, навіть коли це здається тобі безглузди. І, врешті-решт, ти не будеш засоромлений. Йоанн Хреститель, дорогі, не закликав до навернення лише до навернення, вірніше, і покаяння. Але своїм життям він давав цьому приклад. Саме його приклад привів багатьох до навернення, допоміг багатьом зробити прямими дороги для Господа Бога. Йоанн Хреститель, дорогій, для нас це приклад такого активного чекання. Ми покликані не лише готувати наші серця, не лише. Упорядкувати своє життя, але своїм наверненням, своєю переміною допомогти іншим, рідним, близьким, знайомим, навернутися до Бога, пізнати Господа Бога, відкрити Господа Бога, примиритися з Ним, запросити також у своє серце. Наше навернення воно має бути певним знаком для інших. Певним знаком для всього світу. От небажання зірвати з гріхом, воно якби виправдовує і підтримує інших у їхніх злочинах. Адже вони завжди можуть виправдатися і сказати: А ти також так поступаєш. Який приклад даєш нам? На нас дивиться цілий світ, наші близькі, наші рідні. Співробітники, друзі. Дорогі, наш приклад щоденної молитви може набагато більше зробити, аніж постійне нагадування дітям, що треба молитися. Приклад нашої молитви набагато більше промовляє і набагато більше спонукає, ніж нагадування і спонукання когось. Наші слова давай помиримося. Хоча ти і правий, простягнута рука до примирення може здійснити набагато більше, може змінити твого ворога, який також думав, як вирішити ту або іншу проблему і не знаходив відповіді. Може змінити також твоє, твоя простягнута рука, змінити життя багатьох інших, хто в курсі власне, того всього, що відбувалося між вами. Знаки багато промовляють. Йоанн Хреститель безкомпромісно йшов цією дорогою навернення і став для нас яскравим зразком, його цілеспрямованість, його розуміння, те, що в житті головне і важливе для нас є прикладом. Які у мене головні переживання? Невже лише як добре заробити, виспатись? Схуднути, пристойно вдягнутися? У своїй такій передсвятковій метушні сучасний світ дуже часто запитує: а ти готовий зустріти свята? Як ти їх зустрінеш? Ти вже купив подарунки? Ти вже купив щось собі нового, що маєш вдягнути? Ти хочеш, щоб тобі заздрили усі? І так далі, і так далі. І світ затягує нас своїми якимись знижками, призами, виграшами, дуже часто нам нав'язує головні цілі і завдання, які бай мають бути в нашому житті поза Богом. І всі ці передсвяткові метушні серед наших переживань сьогодні звучить до нас, дорогі, дуже тихе запитання. А ти готовий зустріти гідно свято? Різдва Господнього, ти готовий гідно прийняти у своєму серці Ісуса Христа. Чи в твоєму серці, дорога людино, стало набагато більше світла за цей час Адвенту. Чи в дійсності Христос знайде в ньому справжнє приготоване житло для Нього? Варто, можливо, зараз розпланувати свій час. Подумати про сповідь, подумати про примирення з ближніми, про врегулювання якихось своїх проблем. Нехай постать Йоанна Хрестителя допоможе нам мужньо пробачати нашим ближнім. Нехай постать святого Йоанна Хрестителя дозволить нам мужньо побачити, що в нашому житті має бути головним щоб ми прагнули до цього на нашій дорозі навернення. Хай наше навернення допоможе також нашим ближнім зустріти і розпізнати Христа на їхній життєвій дорозі. Амінь.